Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. От в мене просте питання до парламенту, до президента, до уряду, до українського суспільства. Скільки ще можна і скільки разів треба ще боляче вдаритись з кадровими призначеннями, щоб перестати принижувати українців? Коли при всій повазі до громадян інших країн, до людей іншої віри, іншої крові, Україна дуже гостинна земля, де всім людям має бути добре. Але чому до нас приїжджають гастрольори на заробітки, все валять, все псують, потім уїжджають назад, а українцю не можна знайти собі роботи? Хіба серед десятків мільйонів українців нема кого назначити керівником Нацполіції? І так далі. Дуже показовий момент. Одна з ключових реформ держави – створення національної поліції. Навезли при всій повазі до братньої сонячної Грузії, яка, як і ми, потерпає від московської агресії і пережила той біль, який ми переживаємо. Але скільки ще можна з Грузії вести реформаторів, які потім все одно уїжджають? Вони за принципом «після мене хоч потоп». Був у нас начальник внутрішньої безпеки МВС Гога Грігалашвілі. Той самий Грігалашвілі, який керував поліцією Тбілісі, коли були криваві розгони акції опозиції у 2011 році, коли загинули люди. Він тут так керував внутрішньою безпекою, що вся мафія як сиділа в міліції, так в поліції лишилася. Відповідальність за реформу національної поліції майже рік тому брала перед українським парламентом колишня міністр освіти і науки Грузії пані Хатія Деканоїдзе. Реформа завалена вщент. Зріст злочинності катастрофічний. Особливо в Одеській області. Подивіться, кому цікаво. Оприлюднені в соцмережах колегу Ігорем Мосійчуком дані щодо зросту злочинності в Одеській області, які були оприлюднені на профільному комітеті Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Керує лорд Кіпанідзе, привезений Саакашвілі, який за державні гроші, за гроші платників податків, ходить з десятки охоронців спецпризначення «Сокол». І місяць тому на нараді, де було представлене вище керівництво Нацполіції, коли почув українську мову, сказав, я цитую, я не розумію, о чому ви говорите, говорите на понятному мені язикі. Скільки будуть тривати ці приниження? І скільки ще Деканоїдзе буде розвалювати поліцію, перетворюючи її невідомо що? Ситуація в Кривому озері. Ми всі побачили, що моя нова поліція, вибачте, це мої нові мусора, які так само вбивають, катують, принижують людей, знущаються над ними. Ситуація під Оболонським райсудом. Я просив би дати 10 секунд завершити. Ситуація під Оболонським райсудом, де Деканоїдзе мені і колезі Мосійчуку особисто обіцяла, що не будуть застосовувати сили до людей. Я вийшов. 30 секунд, будь ласка, завершуйте. Ситуація в Харкові. Коли моя нова поліція, так звана, на сумасшедшій швидкості давить людей і ніхто не несе ніякого покарання. Ситуація під Печерським райсудом, коли скоєний напад, в тому числі на ряд народних депутатів, в тому числі на мене, в присутності озброєних, екіпірованих співробітників Нацполіції, вони стоять і дивляться, і досі не розслідувано, хоча Деканоїдзе особисто обіцяла. Скільки ще можна тих принижень українців і заради чого? Дякую, слава Україні! Дякую. Запрошую до слова народного депутата Шиньковича, Блок Петра Порошенка.